to more the impacts of damage to plant growth. Доброго дня всім. Сьогодні ми переходимо від основ тих, яких ми розглядали вчора, що стосувалися природнього капіталу. Сьогодні розглянемо тему того, що впливає, що наносить загрозу зростанню рослин. In this session, we're going to look through the factors that influence plant growth. В цій сесії ми пройдемо по тим факторам, які впливають на зростання рослин. Risks to plant growth from warfare. Розглянемо ризики, які надає війна зростанню рослин. How heavy metals influence plant growth. Розглянемо, як важкі метали впливають на зростання рослин. And then options for remediation, which in this context will be bioremediation, so by plants. А також ті варіанти для ремедіації, які існують, і це буде біоремедіація для рослин. When we consider how a plant can be stressed, there are two main forms of stress. Коли ми розглядаємо варіанти, за яких умов можуть отримати стрес рослини, ми бачимо дві основних форми стресу. They are abiotic stresses, which are caused by things such as heat, cold, heavy metals. Це абіотичні стреси, визвані такими чинниками, як жара, холод, важкі метали. And then biotic stresses, which are of less concern to us today because they're caused by insect and disease and grazing and things like that. І біотичні стреси, які менш видимі для нас, але вони все одно є, це хвороби внаслідок шкідників, випас тварин і таке інше. So throughout Ukraine, where damage has happened, plants are already suffering from abiotic stress. Отже, в Україні рослини вже страждають від абіотичних стресів. As water levels have been altered due to the loss of dams. Так як водні ресурси змінилися через втрату дамб. Causing drought and flooding stress. Що викликає посухи та підтоплення. Potentially plants under more threat of mineral nutrition imbalance as supply of some inputs has been challenged. Потенційно рослини також страждають від зміни мінерального складу постачання їх. But the main thing I want to focus on today is stresses caused by heavy metal contamination. Але основним тим, на чому я хочу сфокусуватися сьогодні, є стрес, викликаний забрудненням важкими металами. And this will be the focus of a lot of the soil sampling to detect which heavy metals may have been deposited. І також ми сфокусуємо свої можливості на забору зразків ґрунтів, щоб визначити, які важкі метали відклалися в ньому. Each metal does alter slightly in the kind of stress it causes to plants, but they range from osmotic stress. Кожний метал викликає свої враження, і вони змінюються від осмотичних стресів, which affects the flow of nutrients across membranes. Які впливають на потік поживних речовин в мембранах. Ionic stress, altering the availability of nutrients to plants.
Стрес іонічний, який змінює доступність поживних речовин для рослин. And oxidative stress, which can impact plants' defense systems. Та оксидативний стрес, який впливає на механізми захисту рослин. These can be expressed in the plant through either complete cell death or partial tissue death. Це виражається в рослинах в тому, що клітини або повністю вмирають, або частично втрачають якісь свої частини. Reduce growth. Зменшують своє зростання. Or the accumulation within plant tissues, but ongoing growth of the plant. Або накоплення важких металів в тканинах рослин з їх зростання. This is obviously quite interesting to us because it's a way that we can accumulate the metals without... Oh, sorry, carry on. Це, звичайно, дуже цікаво для нас, тому що ми можемо визначити, як рослини накопичують важкі метали всередині себе. And potentially then we can harvest the plant material and remove some of the metal contamination, in theory. Тому теоретично ми можемо зібрати після цього ці рослини і частково видалити з полів це забруднення важкими металами. So now I'm going to run through how bomb and war damage can influence the plant growing environment. Зараз я хотіла б зупинитися на тому, як бомби та війна взагалі впливає на зростання рослин та на їх оточення. Some of the impacts are very obvious, such as mixing of topsoil and subsoil, which... Деякі впливи дуже видимі. Це такі, як змішування різних шарів ґрунту, which then reduces the inherent fertility of the soil. Що зменшує потенційну родючість ґрунту. Others may be that soil becomes contaminated with metal and plastics and explosives. Також ґрунт може бути забрудненим металами, пластиком та залишками вибухових речовин. And whilst there is a lot of global research on plastic contamination, в той час, як існує багато загальносвітових досліджень по забрудненню пластиком, there is still a fear that we do not understand the true implications of plastics in soils. Але все ще існує побоювання того, що ми не розуміємо справжні масштаби впливу пластика на ґрунти. Plants can be impacted in other ways, such as water being diverted and reducing availability to plants. Також рослини можуть, вплив на рослини може оказати те, що зменшується доступність води для них. Or plants suddenly becoming submerged with water. Всі рослини несподівано отримують дефіцит води. Sometimes when vehicles have moved around, it can impact the soil's ability to hold itself together. Іноді рух важкого транспорту заважає ґрунту триматися в своєму звичайному стані. And it therefore becomes more vulnerable to erosion. І тому він стає більш чутливим до впливу ерозії. And then
fires in fields deplete organic matter. Також постріли та вибухи знищують органічний склад ґрунту. And affect runoff and erosion. Та також впливають на стікання води та ерозію. But on top of all these effects, we have the big challenge of heavy metal contamination. Але найбільшою проблемою є ефект від забруднення важкими металами. Heavy metals are essential for plant growth. Важкі метали є важливими для зростання рослин. But not all the heavy metals that we may experience, unfortunately. Але не всі з них, які попадають в ґрунт, на жаль, корисні. The big problem is once they are present in the ground, it can be very difficult to get rid of them because they do not degrade. Великою проблемою є те, що попадаючи в ґрунт, ці важкі метали дуже важко вивести з нього, так як вони не розкладаються. And therefore stay there forever unless we correct in some means. І в деяких випадках вони залишаються там назавжди. Certain heavy metals, including lead, cadmium, arsenic, and mercury, are toxic to plants. Деякі з важких металів, включаючи цинк, миш'як, ртуть, астат, є дуже токсичними. And impact the plant's physiological and biochemical processes. І вони впливають на фізіологічні та біохімічні процеси в рослинах. In some cases, heavy metals can be removed. В деяких випадках можна вивести важкі метали. But generally, all these processes are very, very expensive. Але взагалі ці процеси є дуже дорогими. Including soil incineration, so burning at high temperatures to volatilize the metal. Один з видів цього очищення – це прожарювання ґрунту, випалюючи високою температурою важкі метали. Other methods may involve digging out the soil, removing it and storing it somewhere else. Іншим варіантом є зняття певного шару ґрунту і зберігання його десь в інших місцях. Soil washing can be used, but it's a very difficult process. Можна використовувати промивання ґрунту, але це дуже складний процес. And then some fields have electric to charge the ions within the soil. Також можна на деяких полях провести обробку електричним струмом для того, щоб знайти іони, що знаходяться внутрі ґрунту. And then finally, we're going to look at some options for phytoremediation, which involves plants removing heavy metal ions. І на кінець ми перейдемо до фіторемедіації, що включає рослини для того, щоб виводити важкі метали. This slide demonstrates how lead and cadmium can enter into the food chain. Цей слайд показує, як кадмій та свинець можуть входити в ланцюг харчування. In this case, through poorly disposed of battery waste. В цьому випадку показано, як вони входять в ланцюг харчування через поганий менеджмент на звалищах батарей. There are two main mechanisms here described.
Тут описано два основних механізми. which are through soil and water. Це проникнення через ґрунт і через воду. The soil uptake mechanism involves ions entering into the maize plant, which is then ingested by humans or animals. Через ґрунт ці іони попадають в кукурудзу, яка потім споживається людинами або тваринами. The water route involves entering into water courses, which can either cause further problems downstream. Інший шлях попадання – це через водні шляхи, що потім також спричиняє проблеми з водопотоком. Or the water being used for irrigation through plant uptake and therefore again bioaccumulating. Вода споживається тваринами або використовується в засобах іригації і таким самим чином попадає в кукурузу і знов-таки потім використовується людьми та тваринами в їжу. I just now want to stress why it's so important that we don't allow humans to eat these products. Я хотіла б наголосити, чому так важливо не дозволяти людям їсти такі продукти. Heavy metals impact the human body through a range of mechanisms. Важкі метали впливають на організм людини через широкий спектр механізмів. The main one is an increase in the rates of cancer within the community. Одним з них це підняття ризику ракових захворювань в соціумі. Or direct toxicity to the brain. Або прямий токсичний вплив на мозок. Other effects can be on accumulation within the liver or kidneys, causing disease. Також ефекти накопичення важких металів в печінці та почках, нирках, що визиває різні хвороби. Often people who've been subjected to heavy metals can have problems with immunodeficiency. Також люди, що підлягали впливу важких металів, мають проблеми з імунітетом. Hypersensitivity of the skin and itching. Також вони мають проблеми з гіперчуттєвістю шкіри. Heart disease. Проблеми серцево-судинної системи. And then impacts on the DNA and on future generations through reproductive impacts. Також важкі метали впливають на репродуктивні органи і ДНК, вражаючи майбутні покоління. Obviously, all of these are awful effects. Звичайно, всі ці ефекти є жахливими. And that's why it is so important that we sample this soil to make sure we are not going to cause further contamination. Тому дуже важливо брати зразки ґрунту, щоб не допустити подальшого забруднення. Heavy metals can occur in soils from a range of sources. Важкі метали можуть з'явитися в ґрунтах через дуже багато джерел. Including contaminated fertilizer in agriculture. Включаючи забруднення добривами в сільському господарстві. Interestingly, a lot of phosphate fertilizer applied has dangerously high levels of cadmium. Цікаво, що велике використання фосфатних добрив викликає високі рівні забруднення кадмієм.
Factories can often lead to either air fumes, which further get deposited onto land. Фабрики також роблять викиди через дими, які потім осідають в землі. Or through contamination of sewage and waste products, which may be applied back to land. Також забруднення проходить через каналізаційні системи, які просочуються в ґрунт. As well as vehicles causing pollution, which gets deposited on land. Також машини, що ми використовуємо, також викидають гази, які потім осідають на ґрунт. But unfortunately, the byproducts of war are also a major source of heavy metal contamination. Також, на жаль, наслідки війни є дуже великим джерелом постачання важких металів і забруднення ними. And we know that the impacts of the First and Second World Wars and Vietnam War have rendered large areas of land unsuitable for cropping. Ми знаємо, що наслідки Першої та Другої світових війн, а також війни у В'єтнамі, зробили багато орних земель непридатними до господарювання. These plants grown in contaminated soils accumulate heavy metals in a range of different mechanisms. Є рослини, які можуть вирощуватись на забруднених полях і акумулювати в собі важкі метали через різні механізми. These include physiological symptoms, including thicker roots. Забруднення важкими металами викликає в рослинах багато різних проблем. Однією з них є більш тонка коренева система. Reduced expansion of the root system. Також коренева система є нерозповсюдженою. Thicker cortex and epidermis, so like the skin of the root. Також вони викликають проблеми в епідермісі, в так званій шкірі, кореневій шкірі. And this then impacts the plant by reducing the root's absorptive surface area. А також вони впливають на рослини, зменшуючи абсорбуючу площу кореневої системи. As well as reducing the actual root's ability to function. А також впливаючи на загальну функцію кореневої системи. Here we can see in maize the impact of polluted soils on growth, and it's substantial. На цих картинках ми бачимо вплив забруднених ґрунтів на кукурудзу, і він дуже великий. And on cowpea, where there seems to be initial better growth. І там, де є первинне зростання рослин. But then the plant has severe chlorosis, which will impact photosynthesis. І рослини страждають на важкий клерозис, що впливає на фотосинтез. When you look at heavy metals within the rhizosphere, so the soil, коли ми розглянемо важкі метали в різосфері ґрунту, you can see through the color coding that some of these become mobile within the plant. Ми бачимо, що деякі з них стають мобільними і потрапляють в верхні частини рослини. Through osmosis, they're carried through the vascular system of the plant. Шляхом осмосу, що проходить в васкулярній системі рослини. And in some cases, some metals, but not all, can be detoxified by the plant.
І в деяких випадках деякі метали, не всі, звичайно, можуть детоксифікуватися рослинами. It is therefore really important to understand which metals are present to know if we can use this process. Тому дуже важливо розуміти, які метали саме є забруднювачами, щоб розуміти, чи можемо ми застосувати цей процес очищення. This slide focuses on the effects of explosives and hydrocarbons on plants and soils. Цей слайд сфокусований на гідрокарбонатах з вибухівки, які забруднюють землю. And we can see that many of the explosive products are hydrocarbons. І ми бачимо, що багато вибухових речовин є гідрокарбонатами. And interestingly, some of the heavy metals associated with explosives are some of the first products we have found through the initial soil sampling. Отже, і цікаво знати, що деякі з металів ми знаходимо з важких металів ми знаходимо прямо при першому взятті проб ґрунту. These can then be taken up by the plant. Вони можуть всмоктуватись рослинами. And unfortunately, we do not know always the impact of products like antimony and palladium on human health. На жаль, ми не знаємо впливу всіх важких металів, які накопичуються в рослинах, таких як антономій та поларіум, на їх вплив на людське здоров'я. This slide paints a slightly more interesting picture. Цей слайд показує досить цікаву картину. And talks about how heavy metals can be absorbed through plant roots and then moved around within the plant. І показує, як важкі метали можуть абсорбуватися кореневою системою і далі розподілитися по всій рослині. And some may even be lost into the atmosphere through translocation. І за допомогою транслокації вони також можуть бути виведені в атмосферу. And others broken down by light products once they're within the foliar canopy. А також вони можуть розкластися під дією світла при процесі фотосинтезу. Within the root zone, there are various ways that plants can help stabilize heavy metals. В кореневій зоні є багато варіантів таких, щоб рослини могли допомогти стабілізувати важкі метали. So we've already covered plant uptake, which you can see here. Ми вже розглянули всмоктування рослинами, що, як ви бачите тут. But plants also release sugars into the soil, which can consolidate some of the heavy metals and help stabilize them. Рослини також роблять викиди сахарів в ґрунти, що дозволяє консолідувати та стабілізувати важкі метали. And in other cases, they get broken down through soil microbes and then stabilized. В деяких випадках важкі метали розлагаються тими мікробами, що живуть в ґрунті, а також стабілізуються їми. Different plants react in different ways to heavy metal contamination. Різні рослини реагують по-різному на забруднення важкими металами. For example, this experiment looked at the impact of oil spills on maize growth.
В даному випадку цей експеримент показав, як розливи мастильних матеріалів впливають на розвиток кукурузи. And it shows how the plant grew in contaminated and non-contaminated soils. І показує, як рослина виросла в забрудненому і незабрудненому ґрунті. And it caused a shorter, lower yielding plant. Забруднення мастилами викликало більш невисоке та малопродуктивну рослину. With a higher proportion of the plant as yield. Більш вищий пропорція рослин як більш вища врожайність рослин. The same proportion as leaves. І така ж пропорція в листяному покриві. But a smaller proportion of the plant as roots. Але менша пропорція кореневої системи рослини. This obviously helps explain some of the overall reduced yield. Це також пояснює зменшення врожайності. Obviously, once you start to combine these effects with the impacts of climate change, коли ми почнемо порівнювати ці ефекти з впливами кліматичних змін, it could result in severe plant stress. Це може викликати серйозний стрес для рослин. The causes of these stresses are expressed in this diagram. Наслідки стресів виражені на цій діаграмі. And some are caused by disrupted functioning of the stomata, restricting water uptake of the plant. Також деякі з наслідків викликані нині порушеною функцією стомати, що зменшує забор води рослиною. The chlorosis that we saw in the cowpea, reducing the concentration of photosynthetic pigments. Клерозіс, який ми бачимо, зменшує концентрацію фотосинтетичних пігментів. Damage to chloroplast structures. Веде до порушень хлоропластової структури. And then chemical disturbance of photosystem 1 and photosystem 2 within the plant. А також хімічно впливає на першу та другу фотосистеми в рослині. This can be expressed by the plant in cell death, chlorosis. Це може викликати смерть клітин рослини. Restricted growth and reduced yields. Зменшення зростання та зменшення врожайності. Sometimes it can be hard to distinguish some of these effects. Іноді важко визначити ці ефекти. From pest, disease and weed competition. І відрізнити їх від наслідків діяльності шкідників та різних некультурних рослин. Therefore, this soil sampling is essential to understand how it's going to impact plant growth. Саме тому взяття проб ґрунту дуже важливе для того, щоб зрозуміти, як воно впливає як забруднення впливає на зростання рослин. We therefore need to understand how different plant species cope with contamination. Ми повинні розуміти, як різні види рослин справляються з забрудненням. And it may be that we can then target growing plants which can tolerate certain heavy metals. Що допоможе нам визначити,
які рослини вирощувати і як рослини витримують наслідки забруднення важкими металами. This may mean that we grow different plants and have to think about our agricultural products for different markets. Це дозволить нам використовувати різні рослини для різних ринків збуту. For example, miscanthus, the tall grass on the right here, can be quite tolerant to growing in polluted environments. Наприклад, трава може зростати і витримувати досить велике навантаження в забруднених територіях. These plants could then be used as a biofuel. Ці рослини можуть бути потім використані в якості навіть біотоплива. But then careful disposal of the ash is required to prevent further land becoming contaminated. Але після цього треба надійно керувати залишками від згорання цих рослин, щоб вони знов не внесли забруднювання в ґрунт. There's a lot of work which is predominantly still in the lab involving the introduction of bacteria. Також існує багато роботи щодо внесенню бактерій в ґрунт. And these bacteria can be added to soils to help the plants immobilize or mobilize the metals to try and aid the process of decontamination. Ці бактерії можуть бути додані в ґрунти для того, щоб допомогти рослинам справитись з процесами мобілізації чи іммобілізації важких металів, а також допомогти рослинам в процесі деконтамізації. These would help prevent the plants becoming so stressed from heat, drought and salinity. Ці бактерії допоможуть рослинам не відчувати такого сильного стресу від тепла, посушливості або засолонювання. And these can work through influencing the soil cation exchange process. І це може відбуватися через вплив на обмін катіонами в ґрунті. But it's really important that we don't rush into these bacteria solutions until we understand the full implications of them in our soils. Але треба не поспішати з введенням цих бактерій в ґрунт до тих пір, поки ми не зрозуміємо, який вплив вони визначають. This diagram shows it in a slightly more simplistic format. Ця діаграма в більш простому вигляді показує все це. And it shows how different bacteria can absorb different relative abundance of certain metals. І вона показує, як різні бактерії можуть впливати на різні важкі метали. So to manage the situation the best we can, we have to be able to assess the known risks in the country. Для того, щоб вміти керувати ситуацією, могти керувати її, ми повинні оцінити ризики для країни. And this firstly involves identifying where the bomb damage and war damage has occurred. І перш за все треба точно визнати місцевості, де виникло ураження війною та бомбардуваннями. And then sampling the soil in the appropriate methodology to enable full detection.
а також використати методи взяття проб ґрунту е, з правильною методикою, щоб забезпечити повну оцінку забруднення ґрунта. We have to remember that the deposition of the heavy metals may not all be at the bottom of the crater. Ми повинні розуміти, що відкладення важких металів може бути не тільки внизу воронки від взриву. As some of these metals become almost volatilized during the high temperatures of explosion, which can lead to a wider distribution than initially apparent. Ці важкі метали можуть бути розповсюджені за воронку через високі температури та силу вибуху. Therefore, each sample site will be labeled from the type of explosive that has been used. Тому потрібно визначити, який саме вид вибухівки був використаний. And then we can start to learn how different explosives influence the risk of heavy metal contamination. Таким чином ми зможемо дізнатися, як різні вибухові пристрої, який ризик ураженням важких металів вони несуть. And we can also start to understand how different soil types or different climatic regions in your country influence heavy metals. І ми зможемо зрозуміти, як різні типи ґрунтів та різні кліматичні зони в вашій країні впливають на розповсюдження важких металів. For example, black soils tend to have a very high cation exchange capacity, which means they can hold on to heavy metals. Наприклад, чорноземи мають дуже велику можливість для обміну катіонами, і тому це значить, що вони можуть утримувати важкі метали. Once we understand this, we can then look at the type of remediation that will be required. Коли ми зрозуміємо це, ми зможемо знайти вид ремедіативної активності, яку ми потребуємо. We can then determine if the type of crops that will be most suitable for growing. Ми зможемо визначити, які культурні рослини можуть бути вирощені на даних територіях. And it may be that we are no longer growing wheat and sunflower and soya in these regions, but other crop products for other markets. І, можливо, слід припинити вирощування соняшника, пшениці чи сої в цих регіонах, а вирощувати інші культурні рослини для інших ринків збуту. The first step that we have recommended is soil sampling, ideally as soon after the damage has occurred. Першим кроком, який ми радимо, це взяти проби ґрунту в ідеалі в найкоротший термін після вибуху. And then also to look at subsequent crop growth once crops are planted. А також подивитися на наслідки для зростання рослин після того, як рослини будуть посаджені. We can then start to determine when plant growth is influenced by any potential contaminants. Тоді ми зможемо зрозуміти, як кожен з потенційних забрудників впливає на зростання рослини. And once you are allowed to start using drones, this analysis can be done through drone flights. І після того, як на цих територіях буде дозволено використання дронів, цей аналіз можна буде робити за допомогою польотів дронів. For example, this field in the photograph here has had lots of different treatments over time.
Наприклад, це поле, яке ви бачите на фотографії, підлягало різним видам впливу в різне з плином часу. And has also had industrial waste deposited on it over 100 years ago. Воно також слугувало як звалище індустріальних відходів близько сотні років тому. We can see that these different management actions have influenced plant growth, with some areas having very poor plant growth. Ми бачимо, що на деяких ділянках цієї території дуже бідна рослинність, і це вплив саме забрудненням був зроблений. And others, shown here in the dark green, having much higher green area index. Деякі з територій, які показані темно-зеленим, мають набагато більший індекс рослинності. I would like to encourage people to go out after doing drone flights to ground truth the observations made. Я також хотіла би попросити тих, хто буде брати проби після польотів дрону, вийти на територію та зробити спостереження безпосередньо на тій території, яка досліджується. And then they can check against known problem areas, e.g. previous bomb sites. А також перевіряти всі проблемні території, які були зазнали бомбардування. Everyone now carries a mobile phone, and the mobile phone has free software on it for giving you grid references. Зараз кожен має мобільний телефон, і в мобільному телефоні є безкоштовні засоби для того, щоб він зробив вам, надав вам вашу точку, локацію на карті. And for example, I've put mine up here, and this is my geolocation where I am. It's accurate to within 7 meters. І, наприклад, визначити відстань від того міста розриву до того міста, де ми знаходимося. This is not ideal, but it's better than nothing. Це не ідеально, але це краще, ніж нічого. What we really must stop doing is growing crops on land where we could be causing damage to human health. Що насправді ми повинні перестати робити, це вирощувати рослини на тих територіях, де реально отримати після цього враження людського здоров'я. And we therefore need to mark all risk areas to avoid a human health crisis. І тому треба помітити всі ризиковані території для того, щоб запобігти кризи людського здоров'я. We also need to remember that the process of cultivating fields to establish crops can spread around contaminated soils. Також ми повинні пам'ятати, що процес культивації полів та вирощування рослин може лише розповсюдити забруднені ґрунти. And we need to avoid spreading any damage over a wider area, which may lead to more area being taken out of production in the future. І ми повинні запобігати розповсюдженню цих ґрунтів для того, щоб запобігти виведенню більшої кількості ґрунтів з експлуатації в майбутньому. You are all tasked with a really important job of doing this soil testing. Ви всі будете мати по-справжньому важливу роботу, беручи забори ґрунтів на цих територіях. Which is not only important for farmers' livelihoods,
Це не тільки важливо для життя фермерів, but also to protect, but also to prevent potentially health damaging foods spreading across regions which you export your food to. Це також дасть змогу запобігти експорту забрудненої їжі в ті регіони, куди ви експортуєте їжу. These are the main references that I used within this presentation. Це основні посилання, які я використала в презентації. Чи маєте ви запитання? And I would like to thank my interpreter because I think there were some horrible words used within that presentation. No, everything was okay. Okay, good. Are there any questions? Чи є питання якісь? I think no. Дякуємо, Нікола, за цікаву та змістовну доповідь. Thank you, Nicola, for very interesting presentation. Thank you. Ми з вами ще зустрінемося. У вас ще одна лекція буде. We will have opportunity to meet again. You will have one more lecture. Можна питання? Yes, yes. Can I have a question? Задавайте. Задавайте питання, можливо, у когось є. Дивіться, будь ласка, де акумуляція плиною важких металів? Так? Потім іде її утилізація і десь вона буде в якомусь Вас дуже погано чути. Я не можу розібрати жодного слова. А зараз Вибачте, чутно? будь ласка, якщо такий звук, то прошу написати питання в чат, і ми їх зачитаємо, і лектор відповість. Якщо А це зараз можливо. краще? Ні? Трошки краще. Зараз краще чи краще Так, написати? так. Краще. Тоді в мене там ехо. Дивіться, будь ласка, йде акумуляція рослинної важких металів. Так, подальша дія, значить, якщо ми беремо її, як, наприклад, при ремедіації, як казали, для палива, потім залишки там в вигляді золи кудись діваються. Якщо це, наприклад, ми використовуємо для однорічні або багаторічні рослини, в кінцевому результаті відбувається що? Коли воно поступає в кругообіг, то, в принципі, йде мінералізація його, так, і воно потім повертається в більш кращому стані в ті ж самі ґрунти, і потім воно йде в кругообіг. Як оця проблема може вирішуватися? Nicola, the question is when the plant has lots of heavy metals and then used for fuel, for fire, like a firewood, and then the ash goes back again to the soil. How this problem can be solved? Yeah, I think we need to be very careful where this ash is deposited, and it may need to go into designated landfill sites to avoid entering into watercourses or being spread across the land and further contaminating land. Пане Олександр, насправді це є дуже великою проблемою менеджмент цих залишків, цього попелу. Наразі проблема вирішується лише способом складання цих залишків в якихось пустинних регіонах, де не буде можливості потрапити в пахотні землі або в райони, де вони, або в попадання цих залишків в водоток, в ґрунтові води. Добре, дякую вам. Thank you very much. Thank you. Thanks. Можна теж питання? Can I have a question too, please? Yeah. В результаті нашої роботи має бути звіт. У вас є зразок звіту або хоча б структура змісту
такого звіту. We Дякую. must have... Наталя, це ви може відповісти? Я відповім так, тому що, дивіться, в нас там в програмі останній день я доповідаю, і я вам розповім про це, тому це зараз питання наразі не до лектора. Добре. Можна задати лектору питання? Наприклад, ми вирощуємо ріпак і отримуємо біопаливо. Це вже не харчова продукція, у нас є олія, з якої робиться біопаливо, є залишки після віджиму. Питання таке, тобто, якщо використовується дане біопаливо, де можуть бути залишки важких металів, чи буде приймати таку продукцію, і що далі буде з цією продукцією, що виявили? The наша question- Дуже велика кількість біопалива з території, яка була вже під обстрілами і з забрудненням, вже вийшла в Євросоюз, там десятки тисяч тонн, і про це ніхто не говорить. Це питання критично. Мгм. Пан Нікола, the question is when the plants are grown for biofuel. And we have lots of territories which were bombed, and the biofuel has been grown after that. Will this biofuel be taken by European Union, and what to do with the contaminated biofuel which has already been sent to United European? Can they ask what biofuel has been sent? What product? Diesel fuel. Diesel fuel. Okay, so biodiesel. I think unless they are detecting particularly high levels of lead, because levels of lead are recorded from fuel, they're obviously already taking it at the moment. As we understand more about the contamination, I think we're likely to see further restrictions as people really understand the risks, because at the moment people don't know what to test for. Наразі не існує якоїсь загальної системи тестування. Тобто все біопаливо, яке надходить в Європейський Союз, воно проходить тестування на склад свинцю. І це все. А наразі іншої системи немає розуміння, як впливає забруднення територій, що зазнали шкоди від війни, але з плином часу, звичайно, будуть вироблені якісь заходи і будуть обмеження, звичайно. Тобто наразі його приймають, але якихось дієвих методів визначення інших металів немає. Тільки на свинець. Дякую. Thank you very much for your answer. А можна ще одне, я перепрошую. One more question. Дивіться, будь ласка, а є якісь маркери? Наприклад, є, наприклад, поле, яке було під бойовими діями, скажімо так, і там залишки зараз що? Зараз там бур'яни, скажімо так, в якомусь, чи є якісь маркери, за якими біологічні індикації, і що можна було виявити, які саме були там, значить, Метали. підв'язуються. Так, оце. Іменно саме ідентифікація тих, бойових складових, там, чи це міни, чи це реактивні снаряди, чи, тощо. Okay. The question is there any opportunity to find out what metals are in the field, contaminated the field, using the plant which already grows? Are there any marks on the plant which show which metal contaminated the field? Yes, there are certain kind of toxicity symptoms, but the general symptoms are
cell death or chlorosis. But the only way I would say you can accurately do it is to cut off the plant and then put it into an oven. So you ash the plant and then put it through chromatography. So that's why we have decided to focus on soil testing predominantly in this project. Thank you. Наразі так, видно, що рослини втрачають у рості, втрачають в цьому, і навіть бур'яни, які зростають, вони там мають якісь пошкодження, але визначити, який саме метал забруднює, неможливо. Єдиним виходом є зробити зріз рослини, перетворити його на попіл і потім за допомогою хроматографії визначити, які важкі метали в ньому утворилися, тобто які були метали в складі. І саме тому ми робимо цю програму по взяттю проб ґрунту, тому що це єдина можливість визначити поки що склад важких металів, які забруднили вашу територію. And can I just add to that the PXRF, the piece of equipment that we're using, can work on plant tissue as well as on soils. І обладнання, яке вони використовують в своїх дослідженнях, воно може працювати як з рослинним матеріалом, так і з ґрунтами. Тобто це хроматографічне обладнання і на рослини розраховано, і на ґрунти. So you could play around with this and effectively take some plant tissue back and put it through the PXRF to get a measure of what's happening in the crops that are already being grown. But there are no visual effects on the plant provided by metal, yes? Well, there are, but most of them are stunting of growth and yellowing and cell death, and they can be caused by plant viruses can do exactly the same, and some diseases. So there's nothing, it's a bit like saying, what does someone look like when they have a cold? And there's nothing, there's so many symptoms that you can have depending on quite how bad the infection is, that it's difficult to isolate it down to saying it's got this, Пане Олександр, тобто наразі візуального якогось визначення, що забруднило, неможливо, тому що можна всі ці симптоми на рослинах сплутати із враженням шкідниками і наслідками того, що бур'яни там на полі і так далі. Тому тільки методи хроматографії дієві. That's all, thank you. Any other? Ще питання будуть? Є, я мав на увазі, дивіться, будь ласка, чи можна потім за цим аналізом сказати, які саме були в цьому місці види озброєння, скажімо так, в приміненні, скажімо так. Так, що за аналізом, і треба подивитися, що саме було, що вплинуло на те, щоб потім уже думати далі, що з цим робити. I understand. Зрозумів. The question was also, can we identify the type of explosives which was used on the field according to the analysis provided? Yes, we can, and we can pick that up partially through heavy metals. And also we will be collecting more data about what kind of damage each explosive does, which will really then give us an immediate risk indicator as we find out more as the data set increases. Наразі йде в набір інформації і потрібно, так, звичайно, деякі вибухові речовини можна визначити по залишкам в тим, що ми отримали при аналізі. Але зараз збирається дата і все більше і більше інформації буде, тому така можливість буде.
задати. Дякую велике. Thank you very much. Питання можна задати? Так, звичайно. Пані Нікола, у нас таке питання. Ми вивчали питому електропровідність ґрунту в залежності від вмісту поживних речовин. Ну і маємо запатентований спосіб визначення електрорезонансним способом деяких речовин. А ви сказали, що обробка електричним струмом можна зарядити важкі метали і чуть-чуть коротко, які ці способи і де цю інформацію можна почерпнути? Пані Miss Nicola, we have a question. You have mentioned that the soils can be treated with electricity to provide decontamination of with heavy metals. Can you give a bit more information about it, or at least the place where we can find the information? Can I come back to you on that, because I'd like to do a better literature search rather than give you a simplistic answer now. Мені зараз треба подивитись літературу. Наразі не можу дати відповіді по впливу електричного струму на деконтамінацію ґрунту. Але я надішлю вам посилання, де можна буде ознайомитись з інформацією. Please send us the link where we could find information, okay? Yeah. Так, вона надійшла. Я думаю, що лінк можна відправити мені, а я розішлю тоді учасникам. You can send your link to Natalia Kapinas, and she will then resend it to the participants. Yeah, okay. Yes, we'll do. Thank you. Good. Ще питання? I think that is all. Good. There are no Yeah. questions. I think that is all. Thank you very much for your lecture. Thank you for participation. Thank We appreciate the information you provided us. Thank you. Thanks. Have a good day. And have a good day too. Cheers. Thank you. Bye. Bye. Bye.